вітаю про найголовніші події тижня у підсумках Суспільного. Окупанти продовжують атакувати позиції наших захисників на Оріхівському напрямку. Зокрема, минулої доби 9 разів намагалися просунутися в районі Старомайорського Донецької області та Роботиного Запорізької області. Про це розповів речник Силоборони Півдня Дмитро Плетенчук. За його словами, поблизу цих населених пунктів минулої доби ворог втратив зі 113 чоловік особового складу 55 загиблими. 1428 ударів завдали окупанти по містах і селах області протягом цього тижня. Про це повідомили в Нацполіції. Внаслідок обстрілу – авіабомбами Степногірська, поранено працівницю селищної ради та двох поліцейських. Загалом військові РФ били з авіації, артилерії, РСЗВ та безпілотників. Допомога військовим – 150 впівдронів, понад 100 безпілотників, антидронові рушниці, реби та старлінки. Передали 110-й окремій бригаді ТРО та Мелітопольському 115-му окремому батальйону ТРО. Про це розповів начальник ЗОВА Іван Федоров. Також, за його словами, впівдрони отримали бійці, які боронять Запорізький напрямок. Перешкоджали проведенню мобілізації. У Запоріжжі правоохоронці повідомили про підозру 5 місцевим жителям, учасникам одного з громадських рухів. За даними слідства, вони перешкоджали проведенню мобілізаційних заходів, а в соцмережах навмисно вширили фейкову інформацію щодо протиправної діяльності працівників поліції, ТЦК та СП. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Підозрюваним загрожує до 8 років тюрми. Більше 4000 тривог було оголошено у Запоріжжі з початку повномасштабного вторгнення, повідомив начальник ЗОВА Іван Федоров. За його словами, загальна тривалість часу оголошеної ракетної небезпеки склала 160 діб. Ошукали переселенців на майже 400 тисяч гривень. Судитимуть трьох жителів Запоріжжя, які, за даними слідства, вдаючи, що виплачують фінансову допомогу ВПО, виманювали фінансові дані людей, отримували доступ до інтернет-банкінгу та виводили кошти з рахунків. Про це повідомили в прес-службі кіберполіції України. Їм загрожує до 15 років позбавлення волі. 785 власників пошкодженого житла через бойові дії у Запорізькій області отримують компенсацію у рамках державної програми «Євідновлення» на загальну суму майже 57 мільйонів гривень. Про це розповів директор обласного департаменту житлово-комунального господарства Віталій Литвиненко. Також 75 людей отримують сертифікати за знищене майно на загальну суму 94 мільйона гривень. У дії з'явиться посвідчення ветерана, повідомляють у Мінцифри. Нині в міністерстві збирають тестувальників, аби переконатися, що інтерфейс зрозумілий, а дані з реєстру тягнуться коректні та в повному обсязі. Записатися на тестування можуть учасники бойових дій, люди з інвалідністю внаслідок війни, учасники Революції Гідності, члени сімей загиблих ветеранів війни та захисників і захисниць України. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube-канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.